Всесвітній день донора до прикордонної академії завітали медики. Близько 100 курсантів і офіцерів зголосилися стати донорами крові. Сьогодні, коли весь світ відмічає День донора, з ініціативи командування академії організовано безкоштовну здачу крові. І тому всі як один особовий склад відкликнувся на цю подію. Здають всі від курсантів до полковників. У своїх лавах прикордонники мають почесного донора крові. Володіти таким званням може кожен. Головне – прийти до пункту переливання крові більше 100 разів. У Хмельницькому та області таких лише 4, а на всю Україну трохи більше 150 людей. Пан Віктор розповідає, для нього донорство як хобі. Я є заслуженим донором України, здаю регулярно кров, тому що вважаю, що найцінніше – це життя людини. Ну, от маю таке хобі. Не лише в святкові дні прикордонники здають кров. Чимало охочих робляться декілька разів на рік. Також за проханням медиків міської лікарні приходять на допомогу у будь-який час. Прикордонники постійно нас виручають, даючи саме безцінну кров, яку не можна купити. Коли є в лікарні потреба, гостра потреба у крові, ми можемо завжди звернутися і вони нас виручають. Ці дні донора організовуються не вперше, організовуються 2 рази на рік і незалежно від свята. Донором крові може стати кожен бажаючий. Головне – бути здоровим та мати при собі документи. Якщо у людини чи мешканця, жителя України немає протипоказів, він здоровий, він може, має бажання поділитися своєю кров'ю, так. Маючи при собі документи, легко поснідавши, він може підійти до нас в міську лікарню, відділення переливання крові і здати кров. Працюємо щоденно в робочі дні. Оксана Медведєва, Антон Чопалда. Новини телеканал ТВ7+.